Дар'я Фридж-Алчина, координаторка проекту «Київський діалог у Миколаєві», організаторка форуму «Місто як культурний феномен» в рамках фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Арт Вік», співорганізаторка фестивалю. Дмитро Ларченко, засновник фестивалю сучасного мистецтва «Арт Вік», співорганізатор форуму. Що ж, доброго ранку, дякую, що завітали, такі позитивні, ми вже багато про що встигли поговорити, тепер треба це повторити нашим телеглядачам. Так? Отож, Миколаїв Арт Вік. Я от, зачитаю таку інформацію, що в жовтні 2017 року наша команда провела 4-денний фестиваль, який зчинив значний резонанс у місті Миколаєві. Чи буде резонанс цього року? Давайте трішечки про Арт Вік поговоримо, а потім перейдемо вже до феномену більш детально. Добре? Окей. Доброго ранку. Доброго ранку ще раз. Так, ну, в минулому році фестиваль тривав 4 дні, і у нас було більше 1000 відвідувачів всіх заходів. Тобто це за в цілому за 2 тижні, тому що виставки висіли трохи більше, ніж сам фестиваль тривав. Цього року ми сподіваємося також дивувати нашу публіку, тому що організовуємо заходи у нових локаціях, в яких ще у місті ніколи нічого не проходило. Це, наприклад, наше відкриття, фотовиставка миколаївського фотографа, яка буде проходити у підземному паркінгу. Такого я точно не було, але для тих, хто ще не знайомий з вашим фестивалем, що це за фестиваль? От як ви його опишете? Ну, так? В рамках фестивалю ми хочемо показати нове сучасне українське мистецтво у різних його проявах. Тобто це і фотографія, і театр, і трохи музика, і кіно сучасне. На жаль, цього року буде трошки замало музики, тому що декілька музикантів відмовилися, тому що осінь – це такий гарячий сезон для різних турне по країні, і в нас не стиковувалися графіки. Тому в нас буде декілька кінопоказів, таких міжнародних фільмів, які завоювали велику кількість відзнак на різних кінофестивалях. У нас буде миколаївський фотограф, а також буде міжнародна фотовиставка, в якій прийняло 7 фотографів із 5 країн. Фотовиставка присвячена темі боротьбі за свої права, за свободу, за самоідентифікацію і прояв внутрішнього «я». Фотовиставка називається «Без політики», так, якщо я не помиляюсь? Поем, процес, про неї видіти. Поем – це фотовиставка відкриття, так. А ця виставка називається «People, Places, Processes», тобто «Люди, місця, процеси». Як організувати такий масштабний проєкт? Взагалі, підземний перехід. Кому прийшла така думка, так, спало провести фотовиставку саме там? Я знаю, що подібна фотовиставка була у Швейцарії 5 років, якщо я не помиляюсь, зараз тому. Так, ви перейняли цей досвід, чи ви просто от вигадали його? Спочатку ми знайшли локацію, придумали собі, що це буде круто, такого, напевно, ще не було. А потім ми вже почали моніторити, де відбувалися виставки або якісь інші заходи у подібних місцях, і ми знайшли так, в Швейцарії, і ми знайшли в Білорусі. 2,5 роки тому відбувалася також фотовиставка у підземному паркінгу такого великого торгівельного центру. Взагалі у вас буде 10 локацій цьогоріч. Що це буде за локація? Бо замовно всі ми не перерахуємо зараз, але все ж таки, самі гарячі. Підземний перехід ми вже зрозуміли ще. Ну, цього року ми вирішили так, охопити велику частину міста, різні райони, і в нас буде кінопоказ на такий миколаївський топонім «Водопій». Це я пролобіювала. Це ви пролобіювали. Розкажіть, Дар'я, що? Давай, про башню. Ну просто ми коли писали проект, то ми планували, що це будуть заходи в різних локаціях, тому що, окей, дуже класно приїхати, зробити все в центрі, це якось дуже просто. Але, наприклад, я живу доволі далеко на Космонавтів, там, ну, деякі там люди, можливо, жодного разу взагалі не були. І мені здавалося, що треба якось щось зробити і для таких віддалених районів, тому ми вирішили зробити один з кінопоказів в арт-кафе «Башня». Це прям з моїх вікон видно. Так, ми тепер зрозуміли, да, з тим, чому ви так вирішили зробити. Ми коли шукали локації, то більшість власників нам казали, та давайте от всі заходи в одному місці ви будете проводити. Це дуже зручно, вам не потрібно буде їздити по всьому місту. Але коли ти проводиш всі заходи в одній локації, то відвідувачам вона приїдається під кінець вже фестивалю, і вже немає такої кількості глядачів на заходах. Тому ми вирішили охопити всі райони, щоб людям було зручно відвідати хоча б один захід.
в рамках фестивалю. Так, то мова йде не по те, що маємо, да, відвідати усі заходи, так, а хоча б один, який вам до смаку. Музика, мистецтво, фото. Буде ще серйозний захід, це форум, так? Місто як культурний феномен, вам цьому допомагає український діалог, команда, да, ви зараз про це розкажете, але хочу сказати, що цьогоріч тема ідентифікація. Давайте про це поговоримо, про цей захід. Так, форум, насправді, якби команда Миколаїв Art Week і команда Київський діалог, це одні ті самі люди. Одні ті самі, я знаю, із одної такої агенції, скажімо так, да? Так. І взагалі, як об'єдналися і чому саме такий форум? Взагалі, я вважаю своєю основною роботою, це я координаторка проєкту «Київський діалог». Чому «Київський діалог»? Насправді, це всеукраїнський проєкт, навіть міжнародний проєкт, який україно-німецький, працює, так, діалог між Києвом та Берліном. І у нас є, ми запланували захід міжнародний, тобто цей форум, це буде міжнародний захід, тому що до нас приїжджає експерт з Дрездену. Чекаємо гостей, правильно? Так. І з дуже цікавою темою про відновлення індустріальних районів, як повернути життя до тих районів, в яких раніше був завод. І мені здається, дуже символічно, що ми будемо проводити наш захід в торговому центрі «Кит», або зараз це «Портал», це колишня будівля «Але Паруса». Тобто так, в старих будівлях будете проводити, так? Так. І подивитися, що було до цього, це просто якісь там ангари, і що зараз там відбувається, там, де працюють люди, там, де розвивається IT-сфера, креативні індустрії. І от саме форум, тема форуму, да, місто як культурний феномен. Ми будемо говорити про те, що формує місто, як люди формують місто, як оця атмосфера формує міста. Тому що, наприклад, є міста, ну, наприклад, не дуже комфортні для життя. Або... Які це міста, які не комфортні для життя? Наприклад, Нью-Йорк. Жахливе місто для життя. Чому? Жахливий трафік, проблеми з транспортом, забрудненість повітря. Але... Зараз ви розбили мрії тисячі людей, які мріють мешкати в Нью-Йорку, ну, безумовно, це я жартую, але все ж таки. Так, тобто ми розділяємо, да, комфортність життя. Наприклад, мені здається, там жити десь в маленькому місті дуже комфортно, якби гарний транспорт, все є, все, що хочеш. Але так, чому Нью-Йорк мріє для багатьох? Я теж не проти з'їздити туди. З рахунок тої атмосфери, яка є, да, велика кількість якихось заходів, можливостей. І от ми думали про це, тому що ну, одна справа, коли гарна архітектура, але якщо, ну, з гарною архітектурою нема чого робити, коли там немає людей. Коли, ну, ти ж не будеш кожного дня ходити дивитись на якісь гарні будівлі. Правильно, якщо вони не насичені якимись подіями. Тому ми вирішили говорити от саме, як такі речі нематеріальні формують місто. Тому і назва така, ідентифікація, будемо ідентифікувати, так? Так. І в нас другий день, мені подобається, що ми придумали на другий день, це дослідницькі прогулянки, тому що у нас на форумі більше 60 людей, ну, наразі 65. Вони реєструвалися. Да. Це до 25 вересня. Дуже багато запитань було, чи можна просто прийти, послухати і подивитися, чи мала бути лише обов'язкова реєстрація. Тому що бажаючі ще є, хто хоче. Насправді так, ми не очікували, дуже швидко заповнилась наша реєстраційна форма, так, більше, ніж очікувалось. Хтось там, декілька людей буквально відмовились, ми їх, якби, ну, замінили тих, хто ще хотів. І мені і зараз пишуть люди, що ми хотіли потрапити, ну, але ми просто, навіть зала вже не може вмістити всіх комфортно. Тому, на жаль, вже реєстрація закрита, і у нас буде 30 учасників, 28, насправді, з усієї України, з різних міст, з Харкова, зі Львова, з Одеси, з Херсона, з Києва. Це учасники форуму, вони своїм досвідом прийдуть поділитися, чи що? У нас будуть, да, запрошені спікери з Києва, з Дніпра, тобто, які, ну, будуть, так, прям розповідати про свої проекти дуже детально, там, з фотографіями, з планами. І учасники, які приїжджають до нас, як, ну, як учасники, як слухачі, але у нас буде, ну, дуже багато часу для того, щоб їм познайомитись, поділитись, розповісти про свій проект. У нас там буде вільний мікрофон, вільний простір, 2-3 години за весь форум. Я думаю, буде час поділитись своїми якимись успішними практиками. Ну, програма форуму насичена. Хто хоче відвідати від А до Я, має розподілити свій день, тому що він починається зранку, з 11-ї, якщо я не помиляюся, і аж до. Да, до 6-ї ми працюємо офіційно, але якщо виникнуть якісь цікаві ідеї, то ми до вечора. Готові. Щодо дослідницьких прогулянок, що ви маєте, що це за прогулянки? Да, ми розподіляємо людей на декілька груп. Учасники з Миколаєва та учасники з усієї України. І ведемо їх в різні локації Миколаєва. Тобто ми підемо через центр до Дикого саду, підемо на каботажний спуск, підемо, залишимось там в киті і потім ще пройдемось навколо. І потім вони об'єднаються знову ж таки в групи і поділяться своїми враженнями. Учасники
з інших міст, порівняють зі своїми містами, подивляться, що у нас добре, що погано, як ми вже говорили, да? Що, наприклад, у нас є трамвай, не у всіх є трамвай, як це працює, чи це, ну, наскільки це комфортно, наскільки це вигідно, тому що у нас дійсно, у нас будуть експерти, наприклад, в сфері там транспортного планування, вони теж можуть підказати щось цікаве. І потім ми тоді об'єднаємось всі три групи і проговоримо про якісь, взагалі, як Миколаїв відчувається людьми, які тут вперше. Чи може... Це цікаво. Так, мені, я дуже не чекаю на це. Як Миколаїв сприймається людьми, які тут живуть, тобто місцевими, але, можливо, вони подивляться з якогось іншого боку на своє місто. І ми хочемо запланувати якісь, наприклад, швидкі кроки, які от прямо зараз ми цією ком'юніті, тобто цією спільнотою, можемо зробити щось цікаве для Миколаєва, а може і для інших міст. Який результат ви чекаєте? Ну, основне, що мені здається, от ми робимо на таких заходах, це формування цієї спільноти. Тобто, щоб люди познайомились, дізнались один про одного і, можливо, що запланували робити разом. Якісь проекти, можливо. Я дуже люблю, коли, наприклад, там на якомусь заході ми познайомили там дизайнер, познайомився з проектним менеджером, і вони тепер співпрацюють. Так, це найкращий результат. Один фотограф, познайомився з іншим, так. Все, наразі виставка. До речі, 6 жовтня, да, давайте нагадаємо, да, про цей форум і трішечки почасово. Оці прогулянки, до яких люди хочуть долучитися, у котрій вони будуть? Ми починаємо, ну, ми збираємося о 9:30, починаємо о 10:00. Стартуємо, так, від кіт. Миколаїв Art Week коли завершується? 14 жовтня ми завершуємо таку офіційну програму фестиваля, а починаємо 5-го. Починаємо 5-го, вже дуже скоро, це завтра відбудеться. Так, і так. Наостанок я хочу запитати у вас, ми говорили про Нью-Йорк, Миколаїв комфортне місто чи ні? І що ви такого феноменального б хотіли б змінити, чи зробити, чи створити в нашому місті? От бліц такий, бліц відповіді від вас, будь ласка, коротенько. Ревіталізація нашого заводу 61 комунар, тому що це центр міста і там не може стояти така велика будівля, яка не працює. І закрита. Дар'я, ви що скажете? Для мене комфортно, я дуже люблю, ну, виключаючи маршрутки, бо я живу далеко, але я дуже люблю Миколаїв якоюсь такою любов'ю, коли я закриваю очі на якісь некомфортні штуки. Угу. Я думаю, що їх буде поменше, да? І атмосфера буде приємна, що будуть хотіти в Миколаїв приїхати, а не про якийсь там Нью-Йорк мріяти. Абсолютно. Чи якісь інші. Я дякую вам, друзі, дякую, що ви створюєте Art Week. Це вже чотириденний фестиваль вдруге, так, ви його проводите. Вже, я сподіваюся, що це буде гарною традицією і до нас будуть долучатися інші міста. Дякую вам, Дар'я Фрич-Алчина, координаторка проєкту, та Дмитро Ларченко, співорганізатор форуму. Натхненник, я бачу, у вас горять очі, тому все у вас вийде.